Вітаю, шановні телеглядачі. Це ЮА Суспільне Крим. Тема дня в студії. З вами ведуча Лариса Волошина. Говорити сьогодні ми будемо ось про що. Президент України Володимир Зеленський на відкритті форуму Європейської Ялтинської стратегії ЄС сказав, що не мав зустрічі щодо Криму ані в нормандському форматі, ані з Володимиром Путіним. На запитання ведучого, далі цитата, «Ваша довготермінова стратегія для Криму, суть – це просто боротися з російським націоналізмом, демонструючи м'яку силу і привабливість українського лібералізму? Ви сподіваєтесь, що в якийсь день прийде час, що люди, які живуть в Криму, побачать привабливість української моделі?» А далі пряма мова, що відповів президент. 2 вересня у нас, слава Богу, була зустріч у нормандському форматі представників нашої четвірки, 4 країн. І тут пан Пристайко, вже міністр закордонних справ, він був від України. Обговорювались весь порядок дій з приводу припинення війни, повернення полонених. Зараз ми говоримо про інший етап після наших політв'язнів, наших хлопців і після моряків. Зараз ми готуємо, відверто скажу, зараз ми готуємо інші списки і чекаємо на наступний етап обміну. Про це ми теж будемо домовлятись і в Мінську, і в нормандському процесі. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано, це буде як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. Ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Ну що ж, це була пряма мова президента України Володимира Зеленського, а з нами в студії Ріфат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, і з ними обговоримо більш докладно всі ці події. Вітаю вас, пане Ріфате. Добрий вечір. От як ви розцінюєте цю промову президента? В мене є думки, є певні плани, але я вам не скажу. Чи можемо ми говорити, що це дійсно якісь, що існують якісь домовленості щодо Криму між президентом України і президентом Російської Федерації? Чи це просто такі натяки, які від пана Зеленського, які не мають ніякого відношення до бачення ситуації паном Путіним? Я думаю, що у президента Зеленського є думки щодо Криму. Я думаю, що в нього є якісь такі бачення, якесь бачення того, що він називає планом. Але це нормально, я думаю, що є різні варіанти. Але маємо виходити з того, що буде відбуватися найближчі, якщо не дні, то тижні. І з одного боку президент України настоює, щоб у вересні була нормандська зустріч. Президент Путін каже, що не все готово, не все виписано, і давайте проведемо в жовтні. Але розуміється, що ні один, ні другий під час цієї нормандської зустрічі не будуть обговорювати хоча б точково Крим. І це мене лякає. Бо я тут вже бачу план Путіна. Бо і цей план, він вже рельєфним таким, знаєте, вже відкривається. Це розпочати зі всім світом процес щодо виходу з ситуації на Донбасі, на умовах Росії, власне, і взагалі зовсім десь закопати кримську тему, бо і так буде кожного разу. Тому я думаю, що якщо у нашої сторони, зокрема у президента України, є план, а я в це хочу вірити, то нормандську зустріч треба розпочинати з дуже чіткої для всіх формули. Ми будемо говорити про відновлення територіальної цілісності української держави, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Сьогодні ми почнемо говорити про Донбас, але завтра вже про Крим.
Тобто в межах єдиної формули, щоб Путін, сідаючи за стіл обговорювати Донбас, щоб він погоджувався з тим, що будемо обговорювати і Крим. Якщо він скаже, що ні, а він скаже, що він не хоче обговорювати Крим, тоді жодні плани тут вони вже не є реальними. Тоді треба знову виходити з самого початку. Ну от вже з'явилося повідомлення після того, як почався галас серед експертного середовища, серед соціальних мереж про те, що після заяви пана Пристайка про формулу Штайнмаєра, про те, що ця формула була погоджена колишнім президентом України Петром Порошенком, після цього була заява Володимира Зеленського про те, що місцеві вибори на Донбасі можуть проводитися тільки після того, як будуть виведені російські військові, і ці вибори можуть відбуватися тільки за українським законодавством. Знаєте, коли я все це чую, всі ці нормандські формати, певні домовленості, сподівання на домовленості, я згадую, що в 2014 році, ще до захоплення Донбасу, ще до того, як почалися всі ці події на Донбасі, Україні вдалося за допомогою, безумовно, американців, в тому числі і сенатора Маккейна, вдалося змусити міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова сісти за стіл переговорів. Тоді це називалося Женевський формат. Там були Сполучені Штати, було 2 зустрічі проведено. Одна в Парижі, Лавров там став і вийшов, але була зустріч на рівні міністрів закордонних справ. А потім, після обрання Петра Порошенка, він чомусь вирішив, йому очевидно пообіцяли, що буде підвищений статус, що особисто Путін, але це нормандський формат, без Сполучених Штатів. І я не розумію досі, чому пан Порошенко на це погодився. Він якийсь час говорив про Женевський формат плюс, потім вже Женевський формат плюс вже був забутий. І от мені зараз те, що відбувається, оце сподівання зустрітися на вищому рівні, але трошки змінити формулу. Тобто вже не мінські, які Україна домовилася, що, хоча б домовилася, що спочатку безпекова частина, потім політична. А тепер це вже формула Штайнмаєра. Крим вже за дужки. Тобто ви не боїтеся? От у вас немає такого відчуття, що це якесь дежавю, що ми це вже бачили. Президент приходить, Путін починає його зваблювати якимись перемовинами і домовленостями. Може скласти таке враження. Я тут хотів би просто, знаєте, замітити про те, що 2014 і 2015 рік і становище української держави тоді і зараз це дуже відмінно. Це майже небо і земля. На сьогодні якраз і тоді ми були дуже скрутному становищі. І я зараз не хочу думати, які дуже багато було підводних течій, які змусили. Ні, їх було дуже багато тих відкритих причин, але були ще якісь підводні, якісь течії. Але те, що тоді Порошенка змусили, чи він просто в якійсь мірі пішов, як кажуть, на поступки, це очевидно. Але це пояснюється тим, які ситуації ми тоді були. Сьогодні навпаки все. Сьогодні Путін потребує якомога скоріше вирішення такому форматі, щоб підвисити свої ставки, свої можливості серед західного світу, серед лідерів інших. Зараз Путін потребує, хоча він намагається цього не показувати. І ми зараз не маємо поступатися. Я дуже боюсь, тобто не те, що не поступатися, ми зараз маємо відвоювати своє, те, що поступилося в 2014-2015 році. Ми кажемо так, ми зі всіма нашими можливостями, відкритим серцем, ми хочемо миру на наших кордонах, на всій території української держави. І ніхто нікуди не дінеться. Пане Рифате, от про це мало говорять, що Путін дуже зацікавлений. Йому накидали натяків з європейських столиць. Але він не може сісти з ними на рівних оці G7, де завгодно, поки є оця ситуація в Україні. Тому він дуже зацікавлений зараз продемонструвати свою таку конструктивність і миролюбність. Якщо Україна буде дотримуватися міжнародного права, казати, чекайте, це ж за рахунок
рахунок наших національних інтересів зараз у цій домовленості пропонується. Чи може це призвести до того, що Путін таки нарешті стане перед необхідністю йти на справжні поступки? Дивіться, от поспішають за цей стіл сісти, але дві сторони дуже поспішають. Це, власне, Путін і лідери, ну, принаймні певні лідери західних країн. Але Путін дивиться на західних лідерів, бо він чекає від них якихось поступок, ну, в якій мірі він може зараз сісти. Але західні лідери дивляться на Україну. І від того ви сказали дуже чудову фразу, що якраз зараз час для України, щоб виходити з міжнародного права. Україні тут не треба для того, щоб сісти за цей стіл, вигадувати додаткові якісь преференції чи вимоги. Україна просто каже, я хочу забезпечення своїх невід'ємних прав як держави, як української нації. І тоді от ті дві поспішаючі сторони, особливо західні лідери, вони будуть зобов'язані, вони будуть вимушені виходити з того, як себе поводить Україна. А вона має себе поводити дуже жорстко, розумієте? І правильно за міжнародним правом. І тоді Путіну нічого не залишиться або сідати за стіл переговорів, або, вибачте, протистояти всьому світові. В нього вже немає на це сил. Немає вже сил. Я хочу навести вам таку цитату. Це відомий нам з вами Сергій Цеков, кримський колаборант, один з Ради Федерації, Федерального зібрання Російської Федерації, тобто кримський наш псевдосенатор, і він сказав, що є дуже швидкий і реальний метод повернути Крим. Україні потрібно увійти у склад Росії. Це він сказав Ріо Новинам, прокоментувавши заяву Володимира Зеленського. До цього Цеков сказав про те, що він так цікаво звернувся до президента Зеленського, мовляв, вже час поступово почати перемовини про легалізацію російського Криму. І він, мовляв, він готовий запропонувати певні формули. Те, що росіяни, це ж сенатор, це ж не якийсь там собі базікало з Криму, там якийсь активіст проросійський, це ж сенатор. Тобто це офіційна посада, офіційна людина. Те, що вони починають оце говорити, це такий пафос чи дійсно пропозиція, на ваш погляд? Ну, просто нагадаю всім вашим телеглядачам, що Цеков колись був народним депутатом України, ще в тому скликанні, коли був перехід від СРСР до незалежної України, і він був один з 2 чи 3 народних депутатів, які тоді не підтримали незалежність української держави. А тепер я вам скажу те, що сказав Цеков. Він нічого не додав від себе. Він просто розкрив той план, який є у Путіна. І, здається, ми з вами про це в вашій студії вже говорили. Якщо виходить все те, що говорить зараз Путін, про формулу Штайнмаєра, про черговість, там, статус, потім вибори, потім ОБСЄ, вивід військ і тому подібне, то все це, те, що говорить Путін, воно зводиться до його такої формули. Як він нібито каже, Крим наш, Донбас ваш, но на наших условиях. А ви на це погодьтеся і будете нам братами. І Цеков вам це розкрив, нам всім. Він каже, входьте до складу Росії. Це і є до складу Росії. Коли з Кримом ви погодилися, це є частина Росії. Донбас – частина формально незалежної української держави, але на наших умовах, і ми контролюємо всю Україну. Це те, що хочуть Цеков і Путін. ЄС продовжив санкції проти Російської Федерації. Відбулося це, відповідне рішення було ухвалене 12 вересня. Так передає прес-служба Ради Європейського Союзу. Але от питання щодо цих санкцій. Санкції по Криму, вони, як сказав Барак Обама, кумулятивні. Вони насправді дуже щадящі. Тобто це навіть не санкції по Донбасу, а санкції по Донбасу все одно не дорівнюють до справжніх санкцій, які мали би бути запроваджені проти агресора всередині, який наважився на анексію в центрі Європи. Дивіться, якими б не були б, з нашої точки зору, неефективними санкції, як персональні, так і такі секторальні, наскільки їх можна назвати секторальними,
але вони відіграють свою роль. І наше завдання було одним – поглибити їх і розширити на всю сферу економічної взаємодії всіх країн з Росією. Це поки не вдається, але не вдається і Росії змягчити те, що сьогодні існує. Але паралельно ж йдуть інші процеси. Ми тільки що з вами завершили тему нормандської зустрічі, таке інше. І при такій позиції Макрона і інших, і в Європейському Союзі також можуть змінитися відношення до санкцій. І замість того, щоб поглибити їх, Путін може просто добитися якогось змягчення цих санкцій. Тут є дуже велика загроза для нас. І от основна тема, на яку я хотіла би почути вашу думку, це голосування щодо проекту резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про становище кримських татар. Це затвердження цієї резолюції перенесене на наступне засідання. Це буде, нам обіцяли, що це буде восени. Тепер виявляється, що це буде взимку. Але причина в тому, що доповідач захотів, це Мануель Тернаре, він хоче, по-перше, поспілкуватися з Меджлісом, і, по-друге, ще зібрати додаткову інформацію, виправити помилки. Про які помилки мова? Дивіться, ми дуже детально проаналізували і доповідь, і проєкт резолюції, хоча ми отримали ці документи буквально за 2-3 дні до того, як відбулося вчора, здається, засідання комітету в Парижі. Все це так дуже незручний для України час, коли стара делегація вже нібито пішла, а нова ще не сформована. Якщо сформована, то вона ще не війшла в роботу. Здається, вона буквально днями буде сформована Верховною Радою України. Це перше. І, по-друге, 2 жовтня Макрон виступає на відкритті осінньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Зрозуміло, якої тональності і напрямку буде його вступне слово, відкриття сесії, ми можемо здогадуватися. Це буде щось на кшталт того, як він виступав перед послами, це буде продовження теми діалогу з Російською Федерацією. І на 3 жовтня планувалося поставити оцю резолюцію щодо ситуації з правами чоловіка в Криму. Це дуже невдалий час виходить. Це дуже невдалий час. Не тільки невдалий час, тут є, і тепер я вже переходжу до відповіді конкретно на ваше запитання. Я скажу так, що доповідь, вона не є проросійською, але вона є дуже неповною. Резолюція, вона засуджує у Росію, але вона знову ж не переліковує всі напрямки і всі злочини, які здійснюються з Росією на окупованій території України, в Криму. І тут сталося так, що і наша позиція була в тому, щоб автор і доповіді, і резолюція, він в одній особі, пан Мануель Тернаре, швейцарець, щоб він здійснив візит до України, щоб він мав можливість спілкуватися з членами Меджлісу кримськотатарського народу. Ми сказали, що ми можемо посприяти організації приїзду будь-якої категорії людей, яких він захоче, вчителів, медиків, політв'язнів, родичів, адвокатів, щоб вони приїхали, спілкувалися, бо він цю доповідь писав віртуально, тобто писав, виходячи з тих інформаційних потоків, які для нього були доступні. Рішення прийнято, щоб дійсно доповідь перенести. Ми пропонували у січні 2020 року, але конкретна дата не встановлена. Росіяни теж наполягали на тому, щоб зараз ця доповідь не розглядалася. Вони з своїх мотивацій. Но сказали вони, що хай автор відвідує Крим і зустрітися з нашими татарами, яким хорошо живеться. З нами на зв'язку Володимир Ар'єв, голова делегації України в ПАРЄ. Вітаю вас, пане Володимире. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми обговорюємо проект резолюції ПАРЄ щодо положення кримських татар в окупованому Криму. І от я хотіла би, щоб ви прокоментували цю інформацію про те, що Російська Федерація, російська делегація запропонувала доповідачу відвідати окупований Крим. А на яких умовах вони зробили йому таку пропозицію? Вони запропонували йому отримати дозвіл у Російської Федерації? Просто як це має відбуватися, на їх думку?
Вони не конкретизували, яким чином це має відбутися, але мушу віддати належне Мануелю Торнаре, доповідачу зі Швейцарії, який абсолютно чітко і однозначно заявив, що він не зможе відвідати Крим через те, що це протирічить і резолюціям ООН, і законодавству, і він не збирається бути порушником міжнародного права в даному разі. Знову ж таки, Тому вони не конкретизували, але росіяни хотіли перенести, вони виступали за перенесення доповіді саме з цією метою, пане щоб Володимире, переконати доповідача туди поїхати. Пане Володимире, було повідомлення, що напередодні буквально були проблеми з отриманням командировки вашого відкомандирування на засідання цього комітету. З вас зняли статус повноважного посла. Наскільки це вплинуло на позицію української делегації, коли делегати знаходяться в такому дуже хиткому статусі? Ну, по-перше, нічого не знято, скасовано указ, але я коментувати ці речі не хочу, тому що дріб'язкові дії дріб'язкових людей я не коментую. Але в такі сигнали, які були щодо мене, Георгія Логвинського, який теж разом зі мною був на засіданні комітету, вони розганялися російськими медіа з намаганням усіляко можливо принизити наш статус, і показати, що українська влада фактично зробила так з людьми, які займають антиросійську позицію і торпедують, як писали деякі ЗМІ, цитую, постійно торпедують Російську Федерацію. Ну, власне, знаєте, я очікував проблем, але тим більше, що я потім дізнався, що не підписували відрядження, і цей указ вони з'явилися не випадково, що є певні сили в нинішній владі, які координуються з адміністрацією президента Російської Федерації. І єдине, що нам вдалося вирулити ситуацію таким чином, щоб вийти з неї з максимально позитивними для України і для кримських татар варіантом. Тобто не просто ми зробили так, щоб не обговорювати зараз, якщо така ситуація, суть, і перенести це, але і фактично зробили так, що нашу позицію, не буду вдаватися в деталі, але доповідач зрозумів, але залишився вкрай незадоволений тим, як повела себе і яким чином діяла делегація Російської Федерації. Дякую, пане Володимире. З нами на зв'язку був Володимир Ар'єв, голова делегації України в ПАРЄ. А ми повертаємося до розмови з Рифатом Чубаровим. Пане Рифате, вчора, розмовляючи з Георгієм Логвинським, він сказав, що з цього приводу, він сказав, що українській делегації вдалося домогтися, що в цю резолюцію, в цю доповідь включене посилання на міжнародні конвенції щодо прав корінних народів. Яка перспектива взагалі затвердження документу, який містить саме це посилання? Це ж дуже... Користуючись нагодою, я дійсно хочу подякувати своїм колегам по минулому скликанні, і Георгію Логвинському, і Володимиру Ар'єву, зрозуміло, і нашому лідерові Мустафа Гаджамілєву. Вони дійсно вчора дуже чітко не просто виступали, а вони потім мали і окрему бесіду з автором цієї доповіді, для того, щоб і подякувати його за достатньо вагому роботу, яку він здійснив, і показати, що потрібно ще було би туди додати. Я дуже сподіваюся, що автор зможе приїхати в Україну, і ми зможемо тут зорганізувати зустріч із членами Меджлісу кримськотатарського народу, із представниками громадських організацій. Коли це буде розглянуте, будемо намагатися, щоб це було в січні
2020 року, але ми ще не знаємо, і ви не знаєте, я не знаю, що в головах наших багатьох очільників, як буде працювати національна делегація України ПАРЕ. Оце моє питання до вас, тому що тут є, чи не станеться так, але тут я хотів би просто, знаєте, Володю підтримати в одному. Я взагалі це звертаюся, я не знаю, можливо, пустоту. Має бути хтось в державі, якісь структури, які мають координувати якісь рішення, які формально зобов'язані бути прийняті, але вони можуть бути прийняті, скажімо, годиною пізніше, днем пізніше. От два рішення, які були прийняті от буквально днями, які мені здавалося, можна, якщо вже назріло рішення, щоб відмінити укази попереднього президента щодо рангу послів, це можна було зробити після засідання комітету. Це перше. Друге, я сюди до вас їхав і читаю. ДБР сьогодні почало викликати на допит військових моряків, яких тільки що звільнили, за заявою Портнова. Навіщо це робити сьогодні, завтра, протягом тижня? Давайте ми дамо їм трошки, щоб вони прийшли до себе. Давайте, хай ця тема трошечки з пропагандистських таких висот Росії, вона зійде. Ні, ми все змішуємо і ми наносимо собі шкоду. Тобто це ви говорите зараз про те, що от подібні речі, вони можуть не мати відношення до президента і його офісу, але вони все вистраюються. Тобто державі мають, це має бути його команда за цим слідкувати. Слухайте, я можу посилатися лише на радянські часи, бо там Компартія це дуже вміло робила, але тоді вона робила це проти народу, проти людей, а тут треба робити за людей. Пане Рефере, ви ж розумієте, що коли відбуваються такі речі і є обурення людей, державників з державницькою позицією, це потім можна представити як от бачите. Слухайте, у ДБР сьогодні найголовне завдання викликати матросів, моряків. Це найголовне сьогодні завдання для ДБР. Ой, що ж, це інша тема. На жаль, наш час вичерпаний. Подякуємо нашому гостеві Рефатові Чубарову, голові Меджлісу кримськотатарського народу. Ми, безумовно, будемо слідкувати за тим, як буде прийматися ця резолюція, якою буде позиція нової делегації України в ПАРЄ. Далі, перед тим, як передати слово Євгенію Опікуновій з випуском новин кримськотатарською мовою, я хочу ще раз нагадати вам, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці і обов'язково слідкуйте за новинами з Криму. Ну що ж, з вами була Лариса Волошина. На все добре.